в останній день минулої сесії повинні були розглядатися надзвичайно важливі законопроекти щодо приєднання до об'єднаних громад, окремих громад, а також щодо регулювання фінансових питань. Ці всі законопроекти сьогодні поставлені в порядок денний, і ми впевнені, що ми сподіваємося, що вони знайдуть підтримку в залі. Особливо це і закон про приєднання громад, про зміни меж районів в процесі об'єднання територіальних громад, про направлення фінансових ресурсів за надання адміністративних послуг об'єднаним громадам. Це також дуже важливий законопроект. Ну і інші законопроекти, всього їх сьогодні 8. Вже перші результати добровільного об'єднання громад свідчать про те, що багато громад звертається з тим, щоб дозволити їм доприєднатись до об'єднаних громад. Вони побачили те, що минулий уряд Яценюка фінансово підкріпив об'єднані громади, і сьогодні об'єднані громади показують гарні результати в роботі. Те, що стратегічний шлях, який пройшли країни Європи, скандинавські країни, наші сусіди поляки, нам не треба придумати свій велосипед. Країни вже показали ефективність роботи об'єднаних територіальних громад, і іншого шляху в нас немає.